Пан Юрій частенько лежить у лор-відділенні лікарні Мечникова. Каже, як проходить повз куточок буккросингу, полиці завжди пусті. Цього разу пощастило. Вибір на будь-який смак. Вподобав книгу історичну. Интересно на самом деле, ведь история полна загадок. И то, что ты думаешь, что так было, оказывается, могло быть совсем иначе. Бывают и альтернативные истории. Поэтому очень хочется посмотреть, о чем это, что это. Серед книголюбів і медики. Зазначають, книжки розходяться швидко. Ми бачимо, що люди підходять, люди цікавляться, і доктора, і студенти, і інтерни. Тобто, в принципі, це дуже хороша ідея, яка вот хорошо так вошла у нас в лікарні і пользується популярністю. Твори можна вибрати на полицях, викладених в англійське «Рід». Тут – від світової класики до сучасної прози. Головний лікар Мечки Сергій Риженко перестав рахувати, скільки разів наповнювали куточок. Каже, книги обчислюються тисячами. Ми дуже раді, тому що наші тяжкі хворі, які потрапляють в Мечникова, мають таку можливість знайти любиму книгу, прочитати її, знаходячись в лікарських умовах. Всі люди, які допомагають сьогодні чоловіку вижити, для нас, по суті, святі. Допомагає Юрій Голик. Традицію дарувати буккросинги всім охочим він започаткував, коли був радником голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Наразі він – радник прем'єр-міністра України, а традиціям не змінює. Больниця Мечникова – найчитаючий буккросинг, тому не можна, прилітає в Дніпро, не приїхати сюди і не привезти книги. Гаджети – це добре, але живу книгу не замінить нічого. Кожна прочитана книга – це маленька прожита життя, і ми впевнені, що книги способствують виздоровленню. Тому читайте на здоров'я. На полицях Юрій Голик залишив і власну книжку. Про команду менеджерів, які не боялися експериментувати на держслужбі. У вас подпись така творчеська. Одну сюди, одну сюди, так? Автограф та побажання пацієнтам скорішого одужання. І від дніпровського письменника-фантаста Яна Валєтова. Він поповнив книжний куточок власним гостросюжетним романом. Мне вообще нравится идея буккросингов. Я их вижу в больницах, я вижу в школах. Я считаю, что библиотеки – это незаслуженно забытые вещи. Потому что те, кто не строит библиотеки, те потом строят тюрьмы. Буккросинг – безкоштовний обмін книгами. Вони не обтяжують полиці, а мандрують від одного читача до іншого. Правило просте – взяв прочитати, на місце постав іншу. На сьогодні в області понад 70 креативних полиць. Буккросинговий бум шириться Дніпропетровщиною. Незабаром дістанеться й до вас. Валентина Мінаєва, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».